Житель Тернорудий, учасник ініціативної групи зі створення філії районного Волочиського музею Анатолій Резнік показує свої знахідки. Оцей карбований на металі образ Христа, а також дві ікони, написані на полотні, він, каже, знайшов на горищі та в стрісі старої дідівської хати. Вона зберігалася в стрісі, в хаті в старенькій. Я подумав, ну, напевно, шкіра якась. От, а як виявилося, розгортаю, а там вона. Одну із ікон Анатолій Резнік віддавав на реставрацію спеціалістам Кам'янець-Подільського університету Огієнка. Чоловік, каже, переконаний, це чудотворна ікона, копію якої в радянський час переправили до Польщі, щоб зберегти. Вони могли розібрати рік, мав бути рік 1300 якихось. Питання, а що ж тоді поїхало в Польщу? А на обійсті своїх батьків Анатолій Резнік, каже, знайшов оці давні знаряддя праці та свинцевий посріблений хрест. Чоловік розповідає, у надрах села з давньою історією на межі Поділля, Волині та Галичини багато старожитностей, та їх ніхто не шукав. Навколо Тернаруди кургани, які не досліджені, три кургани навколо Тернаруди. Тут не добралися ще науковці, інститути та археологи, які це докопалися. Науковий співробітник Волочиського районного історико-етнографічного музею Андрій Майхер повідомив, на початку 2000-х археолог Іван Михальчишин з Інституту пам'яткоохоронних досліджень при Національній академії наук України планував експедицію та не встиг її здійснити. Тож розкопок в Тернруді ніколи не було. Староста села Франц Камінський каже, деякі знахідки помістили в бібліотеці. А так, щоб великий музей був, тут такого ще не було. А це підсвічники, які належать костелу. Священник дає їх місцевій школі на прокат, коли учні влаштовують театралізовані екскурсії, каже директор Ніна Ладишкіна. Бачите, під музику пан з пані танцюють. Бачите, це підсвічник. Такі екскурсії учні готують для туристів у своїй школі, бо це приміщення колишнього панського маєтку. Ніна Ладишкіна каже, намагається зберегти історичні надбання, але початковий вигляд маєтку не повернути. Був представник, дійсно, він говорив, що він був реставратором лондонських маєтків. Ось ми саме з ним говорили стосовно реставрації цього приміщення, але оскільки, щоб реставрувати, треба чималі кошти, да, чималі – це м'яко сказано. Крім панського маєтку, в Тернаруді є сантуаріум, костел Божої Матері Святого Скапулярія та єврейський некрополь – кладовище з двох секторів площею приблизно гектар. На одній частині знаходяться старіші поховання, а на другій – пізніші. Серед могил є досить багато зразків з високою художньою майстерністю різьби по камені. І датується приблизно ці поховання от саме з розшифрованих, це є рік 1709. Учасник ініціативної групи Анатолій Резнік каже, коли привести до ладу тернорудські пам'ятки історії та архітектури, можна було б говорити про створення музею під відкритим небом. Музей, от він є, просто він є, так? Його просто ніхто не оформляв. А ця ініціативна група розглядає новий герб свого села, який виглядає так. Символ йшов віками. Мені не подобається, я хочу того старого. Жінка та ще частина селян за повернення колишнього геральдичного знака Тернаруди – срібної троянди. Який був 300 років тому. То буде дійсно історія, я так собі думаю, і так буде правильно. Як просуватимуться справи зі створенням музею, ми будемо повідомляти в наших випусках новин. Світлана Поробок, новини, Поділля Центр.